На тлі збільшення кількості аварій за участю електросамокатів на трасі здоров'я та в інших місцях в мерії вирішили розробити схему їх використання. Документ включатиме норму про обмеження швидкості відповідно до конкретної міської території. Термін розробки – 2 місяці. До затвердження схеми виконком міськради заборонив стоянку електросамокатів та інших індивідуальних електричних пересувних приладів у місцях благоустрою Одеси. Нагадаю, раніше чиновники мерії скаржили, що не можуть вплинути на ситуацію через те, що згідно із чинним законодавством електросамокати є не транспортним, а механічними засобами. Відповідно, у міської влади немає легальних механізмів впливу на самокатно-прокатний бізнес. Проте, як виявилось, вони є. Було б бажання, ситуацію можна було б врегулювати набагато раніше, до того, як сталася низка зіткнень та наїздів на відпочивальників.